Ви дивитеся програму ДВ Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Брюссельські аванси. Чого чекають від України в 2016-му? Заборонена зброя. Звідки в Сирії касетні бомби? Знецінене чорне золото. Коли стабілізуються ціни на нафту? Євросоюз, як і очікувалося, ще на півроку подовжив політичні та економічні санкції проти Росії, запроваджені у відповідь на дії Кремля на Донбасі. Це ще один сигнал підтримки Україні у слід за візовою лібералізацією та зоною вільної торгівлі. Упродовж 2015-го Брюссель роздав Києву щедрі аванси. Що має зробити у відповідь Україна наступного року, аби виправдати кредит довіри Євросоюзу? Зближення з Європою – основна обіцянка української влади після Майдану. Протягом останнього року Київ брав на себе зобов'язання і пророкував радикальні зміни. Західні експерти одностайні в тому, що в більшості питань відчутних результатів досягти не вдалося. Європейським політикам приємно, що нова українська влада говорить з ними без перекладачів, та вони не хочуть, щоб знання іноземних мов було єдиною відмінністю від попередньої влади. У нас склалося враження, що нинішні реформи головним чином мають косметичний характер, а необхідні радикальні реформи у сфері юстиції, антикорупційні реформи не проводяться. Необхідні реформи в економіці також відсутні. Проекти існують, але ми не бачимо, щоб вони втілювалися в життя. Початок роботи зони вільної торгівлі з ЄС та позитивний звіт Єврокомісії, який рекомендує безвізовий режим з Україною, основні досягнення Києва на шляху до Європи. Проте, на думку західних політиків, це не так заслужена перемога, як аванс з боку Брюсселя. Я тричі відвідував Україну цього року. Ми повинні підтримати президента Порошенка, щоб була можливість провести реформи. Боротьба з корупцією дуже важлива, і він знає про це. Від взаємного відкриття українського та європейського ринків на перших етапах виграють сильні економіки країн ЄС, вважають експерти. І лише з часом переваги відчує Україна. А ось безвізовий режим – це пряма поступка Києву з боку Брюсселя. Особливо на тлі настроїв пересічних європейців у зв'язку з кризою біженців, вважають аналітики. Зовсім не всі громадяни Європейського Союзу радіють можливому запровадженню безвізового режиму з Україною. Утім, на політичному рівні більшість країн сприймають це як необхідність. Не повторювати помилки першого Майдану і не змарнувати новий шанс для справжніх змін в країні. Про це постійно нагадують в ЄС. Захід готовий допомагати, але бажання проводити реформи має бути обопільним, попереджають експерти. Авансів з боку Заходу більше не буде. Уже майже три місяці триває військова операція Росії в Сирії. Але досі не зрозуміло, кого більше атакує російська авіація – бойовиків Ісламської держави чи повстанців проти режиму Башара Асада. У будь-якому разі від російських авіаударів страждає цивільне населення. Міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch звинуватила Росію та Сирію в застосуванні заборонених міжнародним правом касетних бомб, особливо небезпечних для мирних мешканців. Москва та Дамаск використовують в Сирії касетні бомби. До такого висновку дійшла міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Згідно з даними її звіту, з 30 вересня, відколи Москва почала військову операцію в Сирії, жертвами касетних бомб стали 35 мирних жителів. Ще десятки людей були поранені. У доповіді навели й конкретні приклади. Зокрема, обстріл табору біженців в селищі Юмсо. За словами керівника табору в селищі Юмсо, одного місцевого жителя та медиків, в результаті удару з використанням касетних боєприпасів загинули 7 цивільних осіб, 43 людини були поранені. Їхні свідчення підтверджуються фото та відеоматеріалами. Human Rights Watch оприлюднили свій звіт через кілька днів після ухвали Ради безпеки ООН резолюції щодо Сирії, згідно з якою переговори між сирійською владою і опозицією відбудуться в січні.
Радбез ООН надсилає чіткий сигнал усім сторонам. Настав час зупинити кровопролиття в Сирії і почати формувати уряд, який зможе зупинити страждання сирійського народу. Росія, яка останні 4 роки блокувала проекти резолюцій щодо Сирії, підтримала мирний план. На обвинувачення стосовно касетних бомб Кремль поки не відреагував. Досі ані Москва, ні Дамаск не приєдналися до міжнародної конвенції 2010 року, яка забороняє касетні боєприпаси. Всі бомби були вироблені наприкінці 80-х, початку 90-х років у СРСР чи Росії, заявляють Human Rights Watch. Та правозахисникам не вдалося з'ясувати, хто саме Росія чи Сирія завдала кожного конкретного авіаудару. Ціни на нафту в понеділок оновили 11-річний мінімум. Одна з причин – перевидобуток цієї сировини. Чому організація країн-експортерів нафти ОПЕК не втрутиться та не відрегулює обсяги видобутку чорного золота на перенасиченому ринку? Чергове падіння цін на нафту аналітики пов'язують з підвищенням ключової ставки Федеральною резервною системою США і зміцненням долара. Інший чинник – надзвичайно м'яка зима в Європі, де попит на паливо залишається невисоким. На ціни також тисне світова криза перевиробництва вуглеводнів. У США видобуток нафти сягнув найвищих показників. Росія показує найбільші обсяги нафти з часів розпаду СРСР. Країни ОПЕК наближаються до рекордних показників. Поодинці йти на зниження ніхто не хоче. Якщо одна країна вирішує скоротити виробництво, інша може його збільшити, щоб покрити попит на ринку. Близько 2 тижнів тому ОПЕК відмовилася скорочувати виробництво нафти. Утім, в листопаді замість офіційно узгоджених 30 мільйонів барелів на день країни цього нафтового картелю добували близько 32 мільйонів барелів. До того ж, Іран також має намір нарощувати нафтовий експорт. І для цього збільшує виробництво нафти на 1 мільйон барелів щодня. На думку експертів, зараз країнам ОПЕК важливо зберегти свою частку ринку на тлі збільшення видобутку вуглеводнів у США. Німецькі аналітики з обережним оптимізмом прогнозують ціни на наступний рік. ОПЕК зберігатиме перевиробництво нафти протягом наступного року, а видобуток у США може знизитися лише незначною мірою, не так сильно, як очікувалося. Ціну в 50 доларів за барель компанії, що видобувають сланцеву нафту, зможуть витримати і в підсумку пристосуватися до ринку. Ми очікуємо, що до кінця 2016 року ціни на нафту марки Brent сягнуть 55 доларів. Це краще, ніж сьогодні, але гірше, ніж у минулі роки. Раніше США скасували ембарго на експорт сирої нафти. Це спричинило зливу спекуляцій щодо того, чи не стане ситуація з вуглеводнями іще гіршою. На думку міжнародних експертів, скасування заборони істотно не вплине на світові ціни на нафту. Та і США досі залишаються радше великим імпортером, ніж експортером вуглеводнів. Комітет з етики ФІФА у понеділок виніс рішення, яке, по суті, означає кінець намаганням футбольного функціонера, відстороненого очільника УЄФА Мішеля Платіні, очолити Міжнародну федерацію футболу замість такого ж опального Йозефа Блаттера. Обох підозрюють у корупції. Тему продовжимо в огляді новин. Президент ФІФА Йозеф Блаттер та голова УЄФА Мішель Платіні оскаржать своє відсторонення від діяльності, пов'язаної з футболом. Обоє позиватимуться до спортивного арбітражного суду. Комісія з етики ФІФА у понеділок дискваліфікувала обох функціонерів на 8 років через обвинувачення у корупції. Глава російського уряду Дмитро Медведєв затвердив застосування контрсанкцій проти України, а також скасування зони вільної торгівлі між двома країнами. Причиною рішення Медведєв назвав приєднання України до західних санкцій та відмову врахувати російські інтереси в угоді про асоціацію з ЄС. Лідер партії Подемос Пабло Іглесіас виключив формування нового уряду на чолі із правлячою Народною партією. Народна партія знову перемогла на виборах, але отримала замало голосів, аби самотужки сформувати більшість. Водночас, перше з часів повалення режиму Франко в парламент потрапили не лише консерватори і соціалісти, але й дві нові партії – Подемос і Громадяни. Переможницею конкурсу «Місцесві 2015» помилково оголосили колумбійку Аріадну Гутієрес. Вже після того, як їй вручили корону, ведучий сказав, що неправильно прочитав ім'я на конверті і що справжньою переможницею стала філіппінка Пія Алонсо Вурцбах. Відео про інші курйозні випадки на конкурсах «Міс Всесвіт» дивіться на сайті Deutsche Welle українською. ДВ новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.